Шановна пані віце-спікер, шкода, що не команда Ляшка сьогодні має можливість керувати країною, а ваша команда, представником якої ви є, і Гонтарєва, представником команди якої є. Тому що в результаті дій нинішньої влади кожен українець може відчути на своїй кишені. Коли яскрава, як американський долар, пані Гонтарєва виходить на трибуну і доповідає про свої успіхи, у кожної української людини, яка вранці встає, вечором лягає і думає, де заробити гроші, як прогодувати сім'ю, як полікуватися, як заплатити за комуналку, у кожної української людини виникає дисонанс. Тому що ви справді таке враження, що ви з космоса прилетіли. І ви не відчуваєте, чим живе трудовий народ. А в результаті вашої політики це скорочення робочих місць, це еміграція, коли молодь виїжджає за кордон, бо немає можливості працювати. Це стагнація економічного розвитку. Це перетворення України на торгівлю дешевою робочою силою і сировиною. І відповідальний за це, в тому числі Національний банк. Тому що ви не даєте дешеві кредити для бізнесу. Ви забираєте в людей трудові заощадження, штучно знищуючи банки. Ви вимиваєте з державного бюджету сотні мільярдів гривень на так зване рефінансування, замість того, щоб ці кошти спрямувати в реальний сектор економіки, в будівництво житла для молоді, будівництво доріг, інфраструктури, у підтримку національного бізнесу. Шановний Яків Смолій, якого президент Порошенко подав кандидатуру на посаду голови Нацбанку, кілька тижнів тому був на нашій фракції. В результаті цього обговорення ми побачили, що пан Смолій – це та ж Гонтарєва, тільки в штанях. Тому що вони ключове – не збираються міняти політику Нацбанку. Без Національного банку, без узгоджених дій уряду, Національного банку і парламенту неможливе економічне зростання. І якщо ви не зміните цієї політики, якщо ви далі на перший план будете ставити інтереси президента Порошенка і свої власні, замість того, щоб на перший план ставити інтереси національного бізнесу, робочі місця для наших людей, економічний розвиток, якщо ви не зміните політики, країна з вами не має майбутнього. Тому команда Радикальної партії пропонує іншу, протилежну політику. Зниження процентних ставок по кредитах, вливання в розвиток національного бізнесу, сприяння економічному зростанню і подоланню безробіття українців. Виключно така політика приведе до перемоги.